Напередодні Дня Святого Валентина у Криму відбулося урочисте одруження пари дельфінів. У Ялті, у театрі морських тварин, кілька років тому народилися дві афаліни – дівчинка Єва та хлопчик Тарзан. Тепер дельфіни виросли і готові створити власну сім'ю. Тож співробітники дельфінарію влаштували їм справжню церемонію, все офіційно. Навіть тренери замість гідрокостюмів у сорочках та брюках. Спершу Тарзан і Єва дали згоду на шлюб, потім символічно обмінялися обручками та станцювали свій перший вальс. А Тарзан навіть зробив своїй нареченій подарунок – картину, намальовану самотужки. У театрі морських тварин, де мешкають молодята, кажуть, навіть після майже офіційного оформлення стосунків, романтичний період у дельфінів триває. Ви коли побачите, як вони друг за другом ухажують, вони друг друга почухають, вони друг друга чешуть, вони друг друга труться, вони друг другом рядом плавають, вони можуть друг друга кормити рибою, брати рибу, приносити другому, закладувати в рот, все як у людей.